Боротьба до останньої миті. Тренування за будь-яких умов. Перемога, незважаючи на перепони. Це сила. Сила спорту. На Радіо Перше. Друзі, привіт! Ви слухаєте Радіо Перше. Наступні півгодини будемо говорити про спорт у програмі «Сила спорту». Мене звати Станіслав Безушко. Сьогоднішня наша гостя – каратистка. У нас дуже давно каратистів не було. Діана Шостак. Я зразу рекомендую підписатись на сторінку в Інстаграмі, бо ті, хто не буде бачити нас в Ютубі, щоб зрозуміли частину питань, про які ми будемо говорити десь хвилин за 10-15. Також я скажу, що у 16-19 році Діана стала золотою призеркою чемпіонату Європи з карате та є бронзовою призеркою чемпіонату світу 2019 року. Я все правильно написав? Все правильно. Бо я просто, я просто коли шукав, трошки відволікався від інформації про тебе. То не є погано. Збори проходять збірний зараз у Львові. Як проходять збори? Що за новий зал? І чому ти не тренуєшся з ними зараз? Що за травма? Так, звідки стільки інформації? Ми працюємо. Якщо щось, це не Антон Володимирович розказав. Збори проходять прекрасно. Так сталося, що в мене травма, запалення зв'язок і сухожилок, тому я поки що відпочиваю, лікуюсь і до змагань Стамбулу. Мої збори проходять тільки так, і приходжу на тренування тільки подивитись, порозтягуватись. На жаль, і з сумом дивлюсь на те, як вони тренуються прекрасно. І... Ну, я так бачу, збірна майже в повному складі зібралася. Там одиниць нема. Одиниць немає, плюс у нас поприїжджало багато із закордону спортсменів, і з України, з різних клубів. Тому, ну, хороша команда в нас зібралася на зборах. Як тобі зал? Тому що зал. Це не на Грекова, і склалося враження, що ви взагалі не у Львові тренуєтесь. Зал бомба, чесно. Я не знаю, як Антон Володимирович знайшов цей зал, але він просто бомба, реально. Ну, він, я так бачу, він просторий, зручний і все. Великий, та, і там так татамі гарно проскладали, і в кольорах нашого синьо-жовтого прапору. Дуже добре на фото виглядає, так? Що змагання в Туреччині будуть? Прем'єр-ліга. Більш детальніше, куди очки рахуються, не рахуються, трохи людям розказати. Прем'єр-ліга в Стамбулі, в принципі, вона якось так стало, що в принципі нічого не вирішує, особливо для мене, так як щоб попасти на Олімпіаду. Ну, це кваліфікаційний турнір, не кваліфікаційний, перепрошую, а це один з турнірів, який, де можна зробити пал на Олімпіаду. І, ну, для мене там він сильної ролі не грає. Звичайно, що мені потрібно показувати на ньому результат, і було би добре, але я можу попасти на Олімпіаду лише через кваліфікаційний турнір, і тому я... Раз вже зачепили питання Олімпіади, 3 тижні тому, якщо не помиляюся, НОК оголосив перелік претендентів на Олімпійські ігри, де було ті, хто отримав ліцензії, хто претендує, в цьому списку ти була. Угу. Значить, я так розумію, що вже погоджено, що на цей кваліфікаційний окремий турнір, який буде відбуватися, ще не знаємо де, чи вже знаєте де, ти точно їдеш? Точно ще не їду, тому що в моїй категорії є спортсменка, яка має більше балів, вона вища в рейтингу з України, Аніта Серьогін. Угу. І якщо до кваліфікаційного турніру я встигну набрати більше балів за неї, то відповідно я поїду на цей турнір кваліфікаційний. Так то можна зробити десь там в Києві з хорошою трансляцією. Спершу ви двоє визначаєте, хто їде на кваліфікаційний турнір, і вже там хтось побореться за медаль. Так що якраз підкидаємо ідею Антону Володимировичу, нашим каналом організовуємо бій. Все як має бути, красиво, боротьба за Олімпіаду, щоб все було по-чесному. Готуючись до інтерв'ю, це було перше інтерв'ю, де я переживав за якусь людину дуже сильно. І це був твій молодший брат. Як він після карантину? Я подивився відео, на ньому прийоми, відпрацьовування, тренування. Чи він здоровий, чи ще живе з вами, можливо, з'їхав? Чи... Ні, слава Богу, все прекрасно. Він в мене так само зараз займається карате. Він змушений, та, щоб захищатися? Ну, змушений, не змушений, не знаю. Ну, поки що йому все подобається. В нього був період, що він не дуже хотів займатися, зробив паузу. Але потім якось він собі подумав, відпочив і зараз вернувся. У нас був клубний турнір, і він добре на ньому виступив. Ну, після паузи, я вважаю, що це хороший результат. Він став третій в своїй категорії і добре виступив в абсолюті, де було багато старших хлопців за нього, тому супер. Ну, правильно. Йому виходить, він мене талановитий, та. І та. На карантині ви бачили, що ми відпрацьовували, старалися, тренувалися. Так, хто хоче подивитися, як старша сестра заставляє молодшого захищатися, то обов'язково зайдіть, пошукайте на Ютубі, є ці відео. Розкажи, будь ласка, як ти прийшла в карате? Давай, ну, будемо відвертими. У нас стереотипи, що дівчата не мають вибирати бойові мистецтва. Можемо тут годинами потратити з цитатами навіть українських тренерів львівських, які розказують, що це не то. Чому карате?
Ну, мені взагалі здається, що це якийсь такий неправильний стереотип, тому що насправді ніхто не ділив спорт на чоловічий і жіночий. Це умовно люди поділили собі, там, що, кому, що такий спорт пасує дівчатам, такий хлопцям. Насправді сама людина вибирає те, що їй по душі, і відповідно тим займається. В мене все дуже просто було. Я до карате займалась багатьма видами спорту різними. І можна перерахувати? Можна різні види танців. Різні. Художня гімнастика, спортивна гімнастика. У мене були і музичні школи, потім що зі спорту у мене ще було? Волейбол, баскетбол навіть був. Загалом багато всього, я б встигла перепробувати. Попала я на карате, значить, на перше тренування, і зрозуміла, що все це моє на всі 100%, тут я залишусь надовго. Ще паралельно я займалась художньою гімнастикою десь 2 роки. Разом з карате. Потім вже закинула, так як взагалі ніякого задоволення не отримували від гімнастики. І от в карате я вже 13 років. Супер. Я ще можу сказати нашим слухачам, що навіть є такий вид, як художня гімнастика для чоловіків. І в неї є ще 2 стилі, так званий іспанський і азійський. Азійський такий більш, типу, жорсткіший, зі складними фігурами, а іспанський більш такий ніжний, більш схожий на те, що відбувається в жінок, більше там, танцю, більше показати свою красоту. Так що стереотипи стереотипами, але треба враховувати, що в нас відбувається, як всі інші люди підходять. Але часто приходилось чути від людини, що цим займаєшся, ти ж дівчинка. Я вам от серйозно зараз кажу, що практично кожна людина мені задає це питання. Мені вже реально надоїло просто відповідати на них, тому що мені здається, що ну ви от кажете, що багато тренерів навіть розказували там про ці стереотипи, торкались їх, але мені здається, що так можуть казати лише люди, які реально не сильно дотичні до спорту, тому що люди, які постійно в тому, вони розуміють, що це насправді зовсім неправильно так вважати. Наприклад, мені подобається, дуже подобається футбол. Реально, я б ним займалася, якщо б не карате. І ну і що, що там в більшості там це чоловіки займаються. Я б реально ним займалася. Я навіть скажу, що зараз там робили різні дослідження, що жіночий футбол поступово збільшує свою аудиторію, а на деяких рівнях, деяких команд аудиторія більше, ніж у чоловічих. Та? Тому що це цікавіше, більше емоцій. Таке стереотипне ставлення, та воно мотивувало більше займатися? Чи десь, можливо, навпаки, так лише злило додатково? Злило. Злило, ну, я, якщо чесно, мені паралельно. Головне те, що я собі розумію про це, і те, що я собі думаю про це, тому я ніколи не задумувалась про те, що там мені рідні про це говорили. Там ми хотіли, щоб ти була співачкою, там танцівницею. Ну, якщо мені це подобається, ну я ж не можу себе заставляти, правильно? Так. Ну, от і це все прекрасно. Так. Ну, я скажу для слухачів, що обов'язково зайдіть на сторінку Діани. Ми вже колись раніше з Галиною Мельник тут спілкувалися, і ми просто в кінці програми ми дійшли до хорошого висновку, що збірна України з карате жіноча, те як збірна фотомоделей, вони взагалі не схожі на борчень. Єдине, я так мушу сказати, що єдине, чим вони відрізняються, можливо, від фотомоделей, в них чуть-чуть ширші плечі, тому що вони займаються в залі, та, і це природньо, що вони стають трошечки ширші. А так, ви ніколи не скажете, хто з них фотомоделях. Так, кому це навіть подобається, широкі. Так, ну, всяке буває. Про що мріяла 10-річна Діана? 10-річна Діана, про що мріяла? Я думаю, що я мріяла мати дуже багато кубків на той час, багато медалей і вигравати всюди перші місця. Ну, банально, але мені було 10 років і ну, я цим горіла. Я думаю, що якщо б не оцей карантинний 20-й рік, то було б всі результати були б куди добрі, тому що в кінці 19-го все пішло на взлет. Це правда, так. Ось ще одна людина, яка постраждала від карантину серйозно. Відчувся цей карантин, звичайно. Але я думаю, що знаєте, як буває, що в спортсмена бувають от паузи там через травму, через якісь інші обставини, і коли він вертається назад, в ньому так само може щось змінитись там в голові, і він може або краще почати працювати, або гірше. Я думаю, що в мене все прекрасно, тому що на тренуваннях я себе дуже добре почуваю. Я вже от хочу цей перший старт, щоб попробувати себе. І нашим слухачам нагадую, що ми спілкуємося з каратисткою Діаною Шостак, яка зовсім не схожа на людину, яка кожного дня махає ногами, руками і б'ється. Були моменти в кар'єрі, коли щось не вдавалося і хотілося покинути спорт, сказати, все, йду, стану юристкою, історикинею і не буду займатися спортом? Звичайно, я думаю, що в кожного професійного спортсмена бували такі періоди, а я ще й дуже емоційна людина, тому коли в мене були поразки, особливо на якихось важливих турнірах, там,
наприклад, чемпіонати Європи, чемпіонати світу, я надзвичайно сильно розстроювалася і так, були думки, навіть коли це вже було і в 17 років, і в 16, були думки, що можливо, це не моє, можливо, щось інше потрібно попробувати, але це буквально день-два, і я знаходжу гармонію в собі. Емоція проходить? Так, емоція проходить, і проходить розум, я вже розумію, що ну, без цього ніяк, без поразок не буває перемог, і це спорт. Дуже багато спортсменів зараз говорять про важливість психолога. Я знаю, що Антон Володимирович точно зачитується літературою, точно виступає для вас психологом десь. Мені цікаво, наскільки важливо для тебе, щоб був психолог, чи був тренер, який може підтримати, а не тільки, як у нас класично прийнято, тренер має наганяїв давати і заставляти працювати. Ну, от наш тренер завжди казав, що хороший тренер завжди має бути тренером хорошим і психологом. От Антон Володимирович прекрасно це виходить, тому що він нас їх дуже добре знає, але знати мало, він ще нас дуже добре відчуває і знає до кожного з нас підхід. Тому він виконує, принаймні, в моєму житті, в моїй кар'єрі роль психолога, це точно. Тому що з ним я можу про все поговорити, порадитись, він мені підскаже, він мене настроїть і на правильну хвилю мене наведе, і в тому плані мені одна з них супер. Я скажу, що Антон Володимирович як добрий, так і вимогливий. Так, він настрогий дуже. От, так. Що було від початку і до тепер, це то, що Антон Володимирович надзвичайно настрогий, але за рахунок того в нас є така команда, як зараз є. Конкуренція саме тут, в юніоні, вона мотивує, заставляє там десь краще працювати, тому що ну, половина збірної мінімум, так? Це все львівські юніони, ви тут завжди тренуєтесь один з одним, можете щось переймати в одного якісь нові там, не знаю, прийоми, техніки, підходи. Звичайно, ну, наш клуб один з найкращих клубів в Україні і в нас дуже багато хороших спортсменів, і в нас найбільша кількість медалей по Україні офіційних. Ти, чесно, один з кращих в Східній Європі точно клуб. Так. Ну, що тут сказати? Тут правда. Тому в нас велика конкуренція в самому клубі. В нас зараз дуже сильно вже підростаюче покоління. Це насправді дуже круто, що є в нас старші і вже з результатом, з досвідом, але і підростає нове покоління, яке так само буде показувати результати і з якими нам вже навіть зараз цікаво. Досить часто дівчата в спорті, де є не бойове мистецтво, дзюдо, карате, в тому числі Галя Мельник казала, що спаринги з хлопцями дуже допомагають, коли ти там особливо там 15, 16, 17 років, коли ти умовно одна-дві дівчини є десь, які серйозно там пішли вгору, а хлопці завжди, звичайно, більше. Чи приходилось тобі ставати там стійку з хлопцями, чи дійсно вони допомагають розвиватися? Звичайно, я взагалі. Мені дуже подобається стояти з хлопцями, і якщо є можливість на тренуванні. Правда, вони з нами не дуже хочуть стояти, тому що вони нас жаліють. Вони бояться просто, що зараз прилетить. Я теж так думаю, я переказую їхні слова, то, що вони нам розказують, що вони бояться, вони хочуть з нами обережно працювати. Точніше, вони хочуть з нами обережно працювати, але їм не буде так виходити, якби вони працювали з хлопцями. Але ми їх заставляємо. Стас Груна, що ж це таке? Чого ж ви боїтеся? Ну то вийдіть, покажіть, що ви сильні каратисти. Стас Груна, та давайте вже, ну що ж так. Нашим слухачам нагадую, що ми спілкуємося з каратисткою Діаною Шостак. Зараз буде такий невеличкий, чи може трошки величкий, бліц. Карате для тебе це? Життя. Улюблений фільм про бойові мистецтва? Карате пацан. То я уточню, який першіше, чи оцей з Смітом молодшим? Смітом молодшим. Це, я думаю, це я вже просто старенький трошки. То. Часто з тренером сперечаєшся? Ні, ніколи. Ніколи, так. Билась за межами килима? Билась один раз. О, тут буде не бліц, тут буде дуже пауза. Цікаво. Де, з ким і в яких районах не гуляти? Четвертий клас. Я не пам'ятаю, чому посперечалася зі своєю однокласницею в межах школи і... Вона мене схопила за волосся, після чого я показала їй прийоми ногами. Все дуже просто. Все дуже просто. Найбільш прикра помилка на змаганнях? Не врахувала свої попередження і вийшла за лінію, через що я програла
коли в мене був вищий рахунок, ніж мої суперниці. Найемоційніша перемога? Чемпіонат Європи Кіпр. Найпам'ятніший бій? Чемпіонат Європи в Болгарії, бій за бронзу. Чи була в нокдауні? Була, недавно. І як там? Прекрасно. Два дні після того мене боліла щелепа, так що я не могла говорити. Просто супер. А суперниць відправляла в нокдаун? Не відправляла. Але відправлю. Музковий музик. Як реагують хлопці, коли дізнаються, що ти каратистка? Як на диво, добре. Зацікавленість. Обережно, це саме. Як реагуєш ти, коли про тебе пишуть? Це ми до ефіру говорили, що навіть в сусідніх країнах окремі матеріали виходили. Найпривабливіша каратистка світу. Ну, звичайно, як і кожній дівчині, це надзвичайно приємно. А чи не ображає десь тебе, що коли ти виграла чемпіонат Європи, то перші матеріали подивилися: сексуальна каратистка, приваблива каратистка, і тільки в кінці, а ще вона виграла чемпіонат Європи. Ну, вони мусять якусь публіку зацікавити. Тобто ти нормально сприймаєш, коли публіку зацікавлюють? Так, звичайно. Тоді наступно, чи подаєшся на фотосесію в чоловічому журналі? Погоджусь. 3 роки я задаю це питання спортсменкам. Це перша спортсменка, яка так просто і легко, без а чому би ні? Без чому сотень різних аргументів. Я чому тільки за щось маленьке. Скільки за свою кар'єру зламала носів? Не собі, а комусь. Нуль. Нуль? Так. Щось непорядок. Кажу, що в карате з цим не займаються. Найдивніший подарунок на день народження, який я отримував? Блін, я не знаю навіть. Не пам'ятаю, чесно. Ти так сказав нашим слухачам, заходьте на наші соцмережі, перед тим подивіться на сторінку Діани і напишіть нам, що би ви подарували Діані на день народження. Найдивніше. І крайнє питання в бліцу, курйоз зі змагань. Тільки не про нігті. Про нігті ми знаємо. Вас заставляють прямо перед змаганням інколи обрізати, буває таке, що грізуть дівчата, так. Я загубила, ну, перше, що прийшло в голову, розказую, загубила капу перед фіналом на чемпіонаті Європи, і я просто знайшла на підлозі якусь чиюсь, яка була зовсім не по моїй щелепі, я її одягнула, і з нею виграли чемпіонат Європи. Для мене вона стала фартовою. Так в Європі почалась пандемія коронавірусу. Далі переходимо до більш серйозних питань. Я завжди думав, що різниця в 5-7 кілограм, ну, це небагато, так? Ну, між нами трошки більше, десь 40 кілограм різниця, але це таке. Ось, і в одному з інтерв'ю ти розказувала, що ну, коли ви виходите в збірні, ви не завжди знаєте, що, на кого ви потрапляєте, і інколи це інша вагова категорія. Те, що важко даються бої з суперницями там важчими на 5-7 кілограм. Чому в карате оцих 5-7 кілограм так сильно відіграють роль, і чому зразу важче стає? Здавалося б, небагато. Ви маєте на увазі командні поєдинки? Ну, в командних поєдинках, так. Тому чому відчувається? Тому що з вагою більша мощність йде, сила удару. І в нас такий вид спорту, що все на швидкість, на точність, і тому це в самому поєдинку дуже відчувається. Плюс якісь кіткові техніки. Ну, їх зараз не так і багато, але вони все одно присутні. І ну, плюс з антропометрією це так само відчувається, коли ти виходиш, проти тебе там суперник на 2 голови вищий або навіть на голову. Ну, це набагато важче, ніж коли ти з своєю вагою категорією працюєш. Як би ти свій стиль ведення бою назвала? В чому твої фішки? Тому Анастас Горуна завжди каже, що він тільки ногами вміє добре працювати, бо він прийшов з тхеквондо, а руки в нього, ну так собі. Чому ти віддаєш перевагу рукам, ногам, ударам? Ну, думаю. Галя Мельник постійно присідає. Тримає так от на відстані, і вона присідає назад, щоб її не достала за рахунок довгих ніг. Ну, так, в кожного спортсмена є якісь свої фішечки. Всі не треба розказувати перед змаганням? Ну, то звичайно. Ну, в мене, от то, що я точно можу сказати, це швидкість і взрив. У мене він на хорошому рівні, за рахунок, напевно, генетичного рівня, там то, що мені от передалося від батька мого, так як він в мене дуже, ну, до спорту. І плюс, що я ще можу додати, то, що мені здається, це суб'єктивно, але це моя думка, і я думаю, що я
під час поєдинку не думаю так, як більшість дівчат думає. Тобто, чоловічий карате дуже відрізняється від жіночого. Дуже відрізняється різноманітністю ударів, швидкістю прийняття рішень. І мені здається, що я більше працюю так, як і думаю, так як чоловіки. Можливо, зараз ще не працюю, але думаю і приймаю рішення, і хочу, щоб мій поєдинок виглядав так, як він виглядає в чоловіків. Відповідно, нестандартність, нестандартні так. підходи, і важче прочитати. Зрозуміло, як проходить загалом день каратистки? Це зранку встала, побила брата. Поїхала на тренування, побила когось там ще. В обід відпочила, ввечері ти ж побила там когось хлопців. Ну так, коли у нас по два тренування, то якщо чесно, не багато чого встигаєш ще зробити в день, тому що ти приходиш після першого, ти розумієш, що ти треба відпочити. Ти втомлений, тобі вже не хочеться ні дані ні погуляти, ні що інше. Тому я в більшості відпочиваю там. Можу провести час зі своїми рідними, і потім вечором у мене знову тренування, після якого я вже обесилена, йду просто спати, вечерю і лягаю спати. І що це одне тренування на день, то в принципі багато всього встигаю, там універ, друзі, є багато часу на все решту. Я знімав каратисті, ну, в основному там був Стас Горун, Оксана Ліва, чи хто хоче, може на каналі, ютуб-каналі «Сила спорту» подивитися в кінці грудня. І тоді мені казали, ми ще так легесенько тренуємося, це було зранку 2 години, ввечері майже 3 години, ми тільки з 4 січня в нас виїзди, от там уже будемо по повній тренуватися. І в мене виникло, по повній це скільки? Скільки у вас тренувань і скільки часу? Ну, на карантині ми тренувались кожен день, і бувало і що по два тренування на день було. Зараз, ну, я не, ну, просто потрібно розуміти, що перенавантаження – це теж погано. Коли тих тренувань забагато, це не є добре. Тому наш тренер розподіляє так все, щоб це було нам задоволення. Цього було достатньо, і так, як він завжди каже, щоб ми залишались в кінці тренування завжди чуть-чуть голодними до тренувань. І я вважаю, що це правильно. Те, скільки в нас проходять тренування, скільки по кількості, і, ну, мені абсолютно підходить, я получаю максимальне задоволення від цього. От коли ми знімали, заходжу я в зал, 4 хлопці, кажу, де дівчата? Сплять, вони на ранкові не ходять, вони відпочивають. Часто так дівчата сплять? Ні, не часто, я не знаю, що він собі таке придумав. Це щось не то було, так? Якийсь обман. Травми, це завжди спортсменів переслідує. Що було, що ламала, що травмувала, крім тої травми, яка є зараз? Нічого не ламала, слава Богу. Єдине, що було, це якісь такі, не знаю, мікротравми, можливо. Такі, що там зв'язки, десь там м'яз потягнула, можливо, десь на тренуванні могла вдаритись там якісь коліно, лікоть. Ну, серйозних в мене не було. Єдине, що в мене зараз чуть серйозна травма, над якою треба працювати, і потрібно виділити час для того, зробити паузу. Ну, травма – це завжди мінус, і це завжди погано, тому що воно перешкоджає до шляху результату. Тобто це потрібно завжди паузу робити, і воно не може радувати. Угу. Згадала про універ. Що за універ? Де? На кого? Фізичної культури. І плюс паралельно я вчусь на заочній формі навчання, на юридичній направі. Я вгадав, що точно на юридичній піде, що таки сказали йти на юридичний, так? Я так розумію, у нас скоро буде адвокатська контора каратисти з Горуна, щось так, так? Може бути. Так. Тато займався видами спортом. Якими видами спорту? Може, якісь досягнення? Я так важка атлетика була, коли він був молодий. Він так само багато всього перепробував, я, напевно, зараз вже не перелічу, але навіть зараз він займається волейболом, в нього є у Львові свій клуб. Що за клуб? Можна рекламувати? Так, зараз я задаю назву. Тату забула назву клубу. Пляжний Львів. От. Пляжний Львів. Пам'ятаю. І зараз він там займається, йому дуже подобається, він так само все життя отримує задоволення від спорту. Він в мене такий талановитий, і що мені, що моєму брату, це все передалося. Зрозуміло, тато мотивував, показав приклади, але був завжди перший тренер, який мав там заохоти. Хто був першим тренером? Нікулін чи хтось інший? В мене? Так. Так, Нікулін. Це все він, так? Це все так. Через нього. Все через нього, Антон Володимирович, все через вас. Все через вас, Антон Володимирович, так. Важлива, складна частина кожної кар'єри спортсмена – це фінансування. Зараз будемо займатися математикою. 13 років в карате, ми це вже підрахували. Скільки за цей час коштів було вкладено в твою кар'єру? Приблизно. Ніколи не рахувала.
навіть приблизно не можу сказати, тому що ніколи не рахувала. Для мене це не так важливо, чесно кажучи. Звичайно, будь-який спортсмен хоче, щоб за те, що він повністю себе вкладає в цей вид спорту, платили хороші гроші. Але ми зараз до цього йдемо, мені набагато важливіше отримувати задоволення від цього. Це саме головне. Угу. Звичайно, що на початках там потрібно було багато грошей вкладати для того, щоб їздити на, ну, в поїздки і виступати на змаганнях, але потім в нас вже кажуть, що покращується з часом постійно ситуація, і зараз всі повністю поїздки мені оплачує федерація. Там після того, як карате стало олімпійським видом спорту, підтримка виросла, тут, в принципі, всі про це говорять, але сама підтримка і держави фінансово в вигляді заробітної плати, правильно, контрактів, вона достатня, недостатня, і чи місто ще продовжує вам виплачувати премію 10 тисяч гривень? Місто продовжує виплачувати премії, чи достатньо? Ну, то дуже відносне поняття. Тож, поки чоловіка не утримую, достатньо. Напевно, що так. Дуже часто зараз дівчата переходять з карате, дзюдо, у кого є хороша техніка бойова, а в ММА. Були пропозиції вже на бої? Бо я знаю, що досить часто пишуть навіть на нелегальні бої, на щось таке цікаве, навіть з чоловіками. Чи були якісь такі пропозиції, і чи взагалі розглядаєш, там, умовно, за 5-6 років, коли карате, не дай Бог, знову стане неолімпійським, перейти в те, що фінансово точно привабливіш? Чесно, не розглядаю такий варіант, тому що мені таке зовсім не подобається. Мені подобається мій вид спорту тим, що він є практично безконтактним. У нас немає сильних контактів, звичайно, там є інциденти, але... Ну, нокдауни, вони падають просто від подиху повітря. Пропозицій так само не було, вони просто відчувають, що я не погоджуюсь, от і не пишуть мені. Зараз ти виходиш зі студії, бо зустрічає мама з татом, і в них дівчинка 10 років. Просте питання, чому ми маємо дочку віддати на карате? Чи взагалі не віддавати? От мене от, запитують мої сусіди. Знають, сусіди Діани, зараз ви почуєте рекомендацію, чому треба йти, бо не йти. Вони мене запитують, а чому ваш клуб, а чому... Я просто завжди їм кажу, прийдіть і попробуйте. Одне тренування, і ви самі все зрозумієте. Мені не потрібно зараз нічого розказувати. І так і встається. Вони приходять на тренування, одне єдине тренування, більше навіть не потрібно. І вони залишаються там надовго. Тому що, приходячи на тренування, відчувши всю атмосферу нашого клубу, тренувань, тільки тоді можна зрозуміти, що означає весь наш клуб, всі наші тренування і весь наш підхід до цього. Атмосфера хороша, особливо в Горуни. Того, що молодший, як виявилося, Ярослава, там в нього весело на тренуваннях. Що тебе мотивує? Чи хто? Антон Володимирович не рахується. Він тоді, звичайно. Що мене мотивує, то що я з самого дитинства обрала цей вид спорту, і практично, що все своє життя я посвятила себе йому. І ця думка мене не покидає і мотивує мене досягти і реалізувати себе максимально в цьому виді спорту. Тому що якщо я це вже обрала, я не хочу на половинку. Навіть зараз з тим результатом, який в мене зараз є, мені цього недостатньо. Я хочу вижити в максимум з цього виду спорту. Тому я навіть наступне питання думав задавати, але дуже я вже знаю відповідь на нього. Мрія зараз скаже точно олімпійське золото. Ну, тут вже нема про що говорити, тому ми трошечки перефразуємо. 2031 рік, це через 10 років. Діана Шостак буде чим займатися, ким буде, що буде робити? Не хочу забігати наперед, тому що не знаю. Але ми перевіримо в 31-му році. Але я думаю, що я буду займатися карате. Тренерську кар'єру розглядаєш? Я пробувала, але мені не дуже сподобалось через те, що мені важко поєднувати свої тренування з тренуваннями дітей. Вони дуже багато енергії забирають, і на свої тренування я вже приходила як вижитий лимон, і ну, я хочу бути сфокусована на своєму результаті. Мені поки що не виходить там. І там, і там. Можливо, в нас є спортсмени, які там, які займаються і тренерською діяльністю, і самі... Крива точно, вона не з юніону, але вона займається, там. Якщо не пам'ятаю, навіть дві групи має. Можливо, то точно не знаю, але їм виходить супер. Фінішне питання, найскладніше в цій програмі. От, уявив, в тобі є суперсила. Яку б ти суперсилу хотіла? Яким супергероєм бути? Супергероєм яким бути? Жінка-кішка. DC, рекомендуємо, ми любимо DC. Та.
на цій позитивній ночі. Жінка-кішка, от зразу збила там. На цій позитивній ноті, розмовляючи про жінку-кішку Діану Шостака, ми з вами прощаємося. Дякую, що прийшла в ефір. Ми надіємося, що травма пошвидше залікується і в Туреччині ми отримаємо медаль, бали. І що не прийдеться битися ні з ким там за поїздку на Олімпіаду, просто зразу поїхати, виграти. Та. А ми з вами почуємося наступного тижня в цей же час з новим гостем чи гостею. Гарного закінчення дня. До побачення.